За попередніми даними, літній житель села попросив сусіда загнати з водойми, на якій утворилася перша крига, стадо гусей. На відстані 10 метрів від берега чоловік провалився під лід. Йому на допомогу кинувся інший. Обидва не змогли вибратись з ополонки. Тіла загиблих на берег дістали працівники Сумської міської рятувально-водолазної служби. Правоохоронцям розпочато слідство. Рятувальники застерігають, лід на водоймах надто тонкий і вкрай небезпечний.